Вітаю! Мене звати Тетяна Пасічна і сьогодні ми продовжуємо роботу над проєктом Рамка для фото. Минулого уроку ми визначилися з видом виробу для виготовлення та спланували етапи роботи. Сьогодні розглянемо моделі-аналоги, намалюємо ескіз та доберемо матеріали, інструменти і обладнання для роботи. Перед початком роботи над проєктом, вибором моделі та оздоблення потрібно визначити вимоги до готового виробу. Рамка для фото має відповідати таким вимогам якість, відповідність розміру, функціональність, оригінальність, естетичність, екологічність. Вимоги до готового виробу визначено, тож саме час ознайомитися з моделями-аналогами. Для цього можете скористатися Пінтерестом чи пошуком зображень у Google. Також можна зайти на сайти магазинів, що пропонують широкий асортимент рамок для фото, чи завітати в магазин фототоварів. У нашому випадку варто спочатку визначитися, які залишки деревини чи деревинних матеріалів ви зможете використати для виготовлення фоторамки, і звертати увагу на фоторамки з таких чи схожих матеріалів. В моделі аналоги слід ретельно проаналізувати. Та визначити характеристики, що найважливіші в майбутньому виробі. А саме форму, матеріал, кольорне рішення, оздоблення, розмір тощо. Часто для натхнення достатньо побачити якийсь елемент в інтер'єрі, декор у затишній кав'ярні, або просто згадати якийсь момент із життя. Різноманітність рамок для фото величезна, фантазія людини безмежна. Яка з моделей вам сподобалася найбільше? Чому? Що саме ви використаєте під час розробки свого виробу. Важливо пам'ятати, що під час розробки дизайну вашого виробу необхідно враховувати наявні матеріали, їх форму, розмір, колір, можливість поєднання в одному виробі. Мені подобається ось така фоторамка така собі рамка, що обертається в рамці. Я візьму цю ідею, але виготовлятиму рамку з тонких горіхових планок. Тож використаю з'єднання, як от у цій моделі. І навіть міні-вазочку зроблю з дерев'яного бруска. Вона ще й органайзером може бути. Ми визначилися з дизайном рамки для фото, тож саме час перейти до виконання практичної роботи зі створення ескізу. Для роботи нам знадобляться аркош паперу в клітинку, олівець, гумка, кольорові олівці, маркери за потреби. Спершу малюємо фоторамку з дотриманням пропорцій. Ескіз виконуємо від руки без використання крислярських інструментів, навіть якщо це ескіз фоторамки правильної геометричної форми. Пригадайте моделі-аналоги та розробіть власний варіант на основі їх аналізу. Використайте будь-який відомий вам метод проєктування. На цьому ж етапі продумуємо і зображуємо оздоблення. Це може бути декупаж. Розпис випалювання, різьблення тощо. Головне, щоб оздоблення гармонійно доповнювало дизайн виробу. Я вибрала для оздоблення своєї фоторамки технологію випалювання. Хочу, щоб моя фоторамка була унікальна, тож зроблю на ній напис. Це може бути повна персоналізація, особисті слова, побажання чи приємні візерунки. Як на мене, висловив в поєднанні з улюбленим фото ідеальна суміш. Для виготовлення фоторамки можна використати залишки дерев'яних планок, брусків, паркетної дошки, вагонки, багета, круглі деревні спили чи навіть штахети зі старого паркану. З видами деревини, пиломатеріалів, їхніми особливостями та властивостями ви вже знайомі з попередніх класів і пригадали їх минулого уроку. Тож зупинятися на цьому не будемо. Виготовлення будь-якого виробу з деревини та деревинних матеріалів передбачає їх обробку. Обробляти деревинні матеріали можна за допомогою ручних та електричних інструментів і обладнання. Найкраще використовувати електричне обладнання та ручний електрифікований інструмент. Види обладнання і інструментів для виготовлення виробу ми розглянемо. За потреби електрифікований інструмент та обладнання можна замінити ручним. Ручним лобзиком, пилкою, викруткою тощо користуватися ви вже вмієте. Розгляньмо деякі види ручного електрифікованого інструмента для обробки деревини. Електричний лобзик використовується для вирізання деталей з деревини та деревинних матеріалів. Такий інструмент вимагає від людини граничної точності, бо за найменшого коливання руки праця над виробом може стати марною. Електрорубанок за допомогою цього інструмента майстер чи майстриня зможе зробити будь-яку дерев'яну поверхню ідеально рівною, не докладаючи при цьому значних зусиль. Шліфувальну машину використовують для створення гладкої поверхні деревини. Електродриль – інструмент для свердління отворів різного діаметра. Більш компактний і зручний варіант для свердління отворів та закручування шурупів шуруповерт. Електричний фрезер по дереву знадобиться, щоб зробити отвори, під петлі, обробити кромки, зробити пази в дерев'яній деталі тощо. А зараз коротко про деревообробні верстати. Дуже зручний у використанні лобзиковий верстат. Цей електроприлад легко впорається з товстим деревом, фанерою ламінатом. Лобзик стаціонарний дуже комфортабельний під час проведення робіт. Він залишає руки вільними, дає змогу легко подавати і керувати заготовкою, випилювати складні контури. Лобзиковий верстат дає чистий розпил, настільний електролобзик безпечний в експлуатації. Свердлильний верстат застосовують з метою отримання наскрізних або глухих отворів у заготовках з деревини та металу. Також його використовують для розточування отворів, нарізування внутрішньої різьби, зенкування. Шліфувальний верстат застосовують для обробки поверхонь з деталей чи заготовок абразивними матеріалами. Шліфувальний верстат дасть вам змогу виконувати високоточну, високопродуктивну обробку деталей чи виробів, шліфувати деталі та елементи. Електричний випалювач призначений для випалювання по деревині, фанері, шкірі та інших матеріалів для створення художнього малюнка. Випалюванням часто оздоблюють вироби з деревини. Для з'єднання деталей виробу з деревини використовують саморізи, цвяхи, клей. Для опорядження використовують лаки, фарби, олії, віск тощо. Ви вже дізналися, які матеріали, інструменти та обладнання потрібні для виготовлення фоторамки з відходів деревини. Тож саме час виконати завдання. Виберіть конструкційні матеріали, інструменти та обладнання для виготовлення фоторамки відповідно до вашого ескізу та заповніть таблицю. Таблицю для заповнення можна роздрукувати. Вона є в конспекті до цього уроку. Я використовуватиму для виготовлення фоторамки, лобзиковий, шліфувальний свердлильний верстат, дриль, шуруповерт, фрезер, випалювач. З матеріалів залишки деревини, саморізи, клей, олію, віск. Ви ж виберіть матеріали і інструменти і обладнання саме для свого виробу. Для виготовлення фоторамки використовуйте наявні залишки деревини. Якщо залишків у вас немає, запитайте у своїх знайомих. Можна об'єднатися з друзями та написати чи завітати на невеличке деревообробне підприємство у вашому місті чи громаді з проханням подарувати вам трохи обрізків деревини. Обов'язково поясніть, що ви хочете зробити та чому саме з відходів. Запевняю, що вам не відмовлять. Можливо, навіть зроблять рекламу, якщо ви покажете готовий виріб, виготовлений власноруч. За моїм зразком, зробіть розрахунки для вашого виробу. У мене наявні всі матеріали та інструменти. Але може бути, що вам необхідно докупити, наприклад, саморізи чи лак. Ми плідно попрацювали на уроці, намалювали ескіз та дібрали всі необхідні матеріали, інструменти і обладнання для виготовлення фоторамки з деревини. Що нового ви дізналися на уроці? Яку деревину вибрали для виготовлення виробу, чи складно було дібрати інструменти для виконання технологічних операцій з виготовлення фоторамки за вашим дизайном? На цьому я прощаюся з вами до наступного уроку. А ви підготуйте всі матеріали, інструменти та обладнання, які зазначили в таблиці. Не забудьте переглянути конспект і перевірити себе за тестом. Успіхів усім!